Людей, які ведуть здоровий спосіб життя, має винагороджувати не лише природа, вважає канадська меценатка Віра Маланчій. 11 вересня вона вже традиційно привезла до Острозької академії грант імені її дядька Володимира Кузя. Якщо ти є здоровий чи здорова, ніхто не мусить коло тебе ходити. Ти маєш силу ще другому допомагати. І то, власне, є підстава того всього, щоб мати здоров'я, щоб не бути тягарем для когось, а тільки ще віддаватися своїй країні, своїй громаді і, ну, жити. Студенти розповідали гості про свої досягнення, розуміння важливості здорового способу життя, мотивацію для занять спортом. Бути патріотом не просто на словах, а потрібно бути патріотом в ділі. І здоровий спосіб життя – це один із методів правильного виховання молоді для побудови сильної, могутньої та квітучої України. Окрім грошової винагороди, Віра Маланчій привезла з собою книгу, до перекладу якої долучилась і вона. Гостя сподівається, що її подарунки послужать додатковим заохоченням для студентів жити здорово. Людмила Панасюк, Андрій Малюський, інформаційна служба Острозької академії.